Щедрий конопляний врожай зібрали поліцейські на Сицилії. Поблизу міста Ліката на півдні острова вони виявили фермерське угіддя із пластиковими тунелями. Загалом 11 теплиць завдовжки 35 метрів. Правоохоронці підрахували, на полі дозрівало понад 2,5 тонни канабісу. Це один із наймасштабніших рейдів, проведених на Сицилії. Тепер поліція шукає наркоторгівців, які продавали тамтешній врожай.